Привіт! Зараз за 5 хвилин розповім, як цей холодильник подовжує життя фруктам і овочам в 4 рази і що ще корисного вміє. Спойлер! Тут є система штучного туману. Така ж крута, як професійні установки в супермаркетах. Звичайно, у холодильниках топ-рівня та ще й свіжого 2021 року випуску є просто всі фішки першої необхідності. Спочатку про них. Відчиняємо двоє дверей і прикидаємо, скільки, без жартів, сотень боксів з продуктами можна розмістити на 517 літрах загального об'єму. Це дуже багато. Розмір XXL. Особливо, якщо вони продумані і стають один до одного впритул. Ну а якщо все ж великогабарит, то можна і так. Всі полиці знімаються, переставляються. Бачите, скільки тут сходинок? Комбінуй як хочеш. Став, що проситься. Каструлі, банки, сковорідки або торт 2-3-ярусний. Зручно і те, що скільки б продуктів тут не було, всі вони грамотно упорядковані відповідно до зон. Всі дрібниці можна заховати в навісні кошики, які так гарно розставлені в шаховому порядку. Наприклад, часник, цибулю, соуси. Все закривається і не поширює запахи в камеру. Сюди ідеально стають пляшки, банки і навіть невеликі каністри з молоком або соком. А тепер головна фішка цього холодильника Bosch, про яку говорила на початку. Зона Active Humidity або активне зволоження. По суті, якщо ви хочете, щоб свіжі продукти або вже приготовлені якомога довше залишалися красивими, соковитими і свіжими, їм усім необхідно створити комфортні за вологістю умови. Як тільки вони втрачають вологість, змінюються до незворотнього стану. Ось чому створюються такі окремі бокси, а все приготоване радять фасувати по контейнерах. Не тільки через запахи, а щоб не допустити висихання і так званого обвітрювання холодним повітрям. Так ось, бокс Active Humidity – це просто максимальний преміум для ягід, фруктів, овочів і вітамінів в цілому. Крім правильної температури, тут і правильна вологість, яка створюється холодною парою. Розпилення вологи запускається натисканням окремої кнопки, як в ручному режимі, так і автоматичному. Взагалі без вашого втручання. У підсумку, в якому вигляді ви поклали сюди 3 кг свіжої полуниці або зелені, такою вона і залишиться протягом багатьох днів. Ідеально соковитою і свіжою. До 4 разів довше в порівнянні з контейнером без такої системи. Звісно, є окремі зони для свіжої риби та м'яса, де підтримується своя правильна температура. Точно така ж продумана організація простору і внизу в морозильці. Є так званий бігбокс висотою цілих 29 см для дійсно великої заготовки. Наприклад, цілої 8-кілограмової індички. А якщо зняти полиці, це просто робиться. Відкривається ще більше місця. До речі, тут 2 незалежних контури охолодження. Один для холодильної камери, а другий для морозилки. Так, тут система No Frost, і вона, в принципі, не потребує постійного розморожування. Лід на стінках не утворюється. Але всяке буває. Щось розлилося, забруднилося або просто хочеться розвантажити камеру, вимкнути і повністю очистити її. Будь ласка. У той же час в морозильці буде холодно і з продуктами буде все гаразд. І раз вже торкнулося питання чистоти, трошки про зовнішність. Ми з оператором цих дверцят вже 1500 разів торкались, поки знімаємо. Та щоразу для гарного кадру дуже просто все стерти. Тому що тут спеціальна нержавіюча сталь, дуже легка в очищенні. Діти, запара на кухні. Раз протерли і він знову гарний. Так, з зонами і зовнішнім виглядом розібралися. Тепер ще хочу розповісти про 3 технології, які разом працюють над тим, щоб без контейнерів продуктам було добре. Перепади температури не менш страшні для продуктів, ніж зневоднення. Навіть коливання в 2 градуси псують їхній зовнішній вигляд і смак. А ми постійно відчиняємо двері туди-сюди, ставимо бокси кімнатної температури, а іноді поспішаємо і взагалі щось тепле. І ось щоб це ніяк не позначалося на умовах всередині, тут є спеціальні датчики системи FreshSense. Це те ж саме, що клімат-контроль в автомобілі. Щойно намічається якийсь перепад, холодильник швидко компенсує його і вирівнює температуру.
Допомагає йому в цьому і система Multi-Airflow. Як кондиціонер вона в момент нагнітає холодне повітря, розбавляючи тепло, яке щойно надійшло з відчинених дверей. І нарешті технологія Super Freezing влаштовує холодний прийом всьому новенькому і тепленькому, щоб воно якомога швидше замерзло до заданої температури і не підігрівало інші продукти. Ось за рахунок такого набору технологій і, зокрема, Active Humidity, цей холодильник забезпечує ідеальні умови для того, щоб продукти були максимально свіжі, корисні і смачні. Крім того, і для користувача все максимально комфортно і зручно, особливо в організації внутрішнього простору.